Ділюся досвідом вирощування крупнолистої гортензії в спекотному Миколаєві, південь України. Висаджую на східній частині ділянки, або де росія на тінь від дерев. Ґрунт в посадковій ямі слабокислий і підтримую кислотність кожен рік сіркою та додаю пікацит при поливі. По листю можна визначити, чого не вистачає гортензії. Буває пожовтіння верхніх листочків. Це бракує заліза. Використовую залізо в хілатній формі, як оприскування. Під корінь полив ферріленом. Важливо, яке листя почало жовтіти – верхні чи нижні листочки. Наприклад, світлі внизу листочки – це може бути дефіцит азоту або нестача води. Сірі плями – це я обробляла від кліща сіркою. Вона спрацює в спекотну погоду. Буде захистом від шкідника та підживить гортензію сіркою. Бо коли її нестача, також можуть жовтіти листочки. Щоб не було хлорозу на деревах, гортензіях, я застосовую препарати заліза, але спочатку потрібно пролити рослини звичайною водою. У мене ферлен, він може бути ось в такому маленькому пакетику, висипаю 10 грамів на 10 літрів води. Роблю маточний розчин, потім виливаю в загальну ємність і додаю 10 літрів води. Цим розчином проливаю під кущ, який вже я зволожила. Краще з вечора полили, зранку підживили. Поряд зростає ялівець, хвойним рослинам також потрібно залізо. Буде все гаразд з рослинами.